Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. З вами Олександр Кожухівський. Розпочато підготовку передачі перших 18 літаків F-16 для їх доставки в Україну, повідомив Зеленський. Росія погрожує бомбардувати авіабази НАТО, якщо винищувачі F-16, передані Україні, будуть використовуватись звідти. Москва вже попередила, що використання літаків НАТО з Європи проти Росії перетворить країни, які розміщують ці літаки, на легітимні цілі. СБУ та Міноборони виявили спробу розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів. Фігурантом справи є керівник одного з головних управлінь Міноборони. Чиновнику загрожує до 15 років тюрми. Поліція розпочала службове розслідування щодо очільника поліції Київщини Щадила, у якого журналісти знайшли маєток під Києвом. Згідно з розслідуванням, Щадило підпадав під люстрацію, мав бути звільнений, але працює на посадах у поліції. Окрім цього, журналісти також виявили багатомільйонні статки у Щадила. Так, його сім'я має у власності 4 квартири, кілька земельних ділянок, човни і навіть яхту. В укритті однієї столичних шкіл під час тривоги обвалилася стеля. Причиною стало прорив труби. На щастя, ніхто не постраждав. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 16 атак росіян в районі Синьківки Харківської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 8 атак окупантів біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На Авдіївському напрямку росіяни не полишають спроби точити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборони. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1040 живої сили, 17 танків, 28 ББМ, 36 артилерії.